Двоє пасажирів у лікарні, один із яких в реанімації. Водій БМВ, який, ймовірно, пішов на обгін, не впорався з кермуванням і на зустрічній смузі зіткнувся з іншою автівкою. Її водієм виявився правоохоронець, який помер у реанімації райлікарні. На момент ДТП він повертався з роботи. З місця події горе-кермувальник утік, але його особу вже встановили. На виїзді з села Бедевля та лоб в лоб зіткнувся з ВАЗ-2109. Внаслідок ДТП водій ВАЗ загинув, водій БМВ покинув місце події, зараз його розшукують. Тобто особа його встановлена, з'ясовується, де він саме перебуває на даний момент. На жаль, на Закарпатті подібні ДТП не поодинокі. З початку року поліція зафіксувала майже 300 таких аварій. На щастя, більшість обходиться без жертв. Втім, причини ті самі – порушення правил дорожнього руху. А подекуди водії дозволяють собі і хильнути зайвого перед кермуванням. Порушення дотримання розмітки на дорозі, не достатньо враховано швидкість руху транспорту. Дуже багато водіїв їздять на підпитку, тобто у нас фіксується щодня від 4 до 9 таких випадків, але ДТП у стані алкогольного сп'яніння не є дуже частими, на щастя. Винуватцю цієї ДТП загрожує позбавлення волі від 3 до 8 років. Але суд може призначити ще жорсткіше покарання через втечу з місця події. Поліція наразі розслідує всі обставини аварії.